Хто стане новим керманичем столиці? Чим ближче до місцевих виборів, тим частіше це питання задають киянам соціологи. Ось і Інститут соцдосліджень імені Яременка не забарився із своїми даними. За їх підрахунками, у Києві все спокійно. Очікувати на електоральні сенсації поки не варто. Лідером електоральної думки киян, сьогодні є діючий мер Києва Віталій Кличко. На сьогодні його рейтинг складає 22,3%. І наявний значний відрив від його основних конкурентів. Окрім діючого мера, киянам також до вподоби нардепи Борислав Береза, Юрій Левченко і вже бувалий кандидат на посаду міського голови Володимир Бондаренко. При цьому близько 20% досі не визначились, за кого віддати свій голос. І приблизно стільки ж взагалі не хочуть йти на виборчі дільниці. Проте, незважаючи на потенційно значний відрив від найближчих конкурентів, перемоги в один тур мерові у боксерських рукавичках не прогнозують. Я думаю, що в першому турі мало шансів перемогти у Кличка, тому що чим більше, якщо буде два чи три кандидата, ну, мається на увазі, крім Кличка, які потенційно, як політики, мають якусь вагу, то це, звичайно, призведе до певної розпорошеності. Цікаво, що в порівнянні з минулорічними виборами Кличко втратив 13% підтримки. Так само, до речі, як президент Порошенко. Якби вибори гаранта проходили цього місяця, то про перемогу в один тур Петру Олексійовичу можна було б хіба що мріяти. Проте у другий він поки що проходить, твердять соціологи. І там його чекає стара знайома, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Це вже дані Київського міжнародного інституту соціології. Чому ж леді Ю за рік не втратила електоральної підтримки, на відміну від інших політиків? На думку експертів, це пояснюється дуже просто. Я думаю, що її критика влади, боротьба за тарифи – дійсно популізм, але це допомагає. І вона критикує зсередини, вона входить в коаліцію. В цьому плані до неї більше довіри у прихильників того ж Народного фронту чи БПП, ніж до опозиційного блоку. Проте, як би політики не розчаровували українців, вони все одно у своїй більшості воліють знов голосувати. Принаймні, мешканці столиці. Від 70 до 86% киян готові брати участь у виборах. Це свідчить про соціальну активність киян і про готовність брати участь в суспільному житті, готовність активно обирати і активно, скажімо так, здійснювати народовладдя. Тим не менш, згідно даних соціологів, значна кількість українців досі не може визначитись, за кого ж голосувати на будь-яких виборах, чи то президентських, чи то місцевих. Анастасія Асєєва, Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».